допросилися. На апаратних нарадах громада мікрорайону Восточний неодноразово порушувала проблему водопостачання провулку Красний Пахар, вулиць Курортна, Широка та інших. Минув день після останньої наради, і лежачий камінь рушив. Прокладуємо верхнім ярусом над старою гнилою трубою нову трубу. І далі по Широкій, там у нас теж проблемний участок, постійно тече, ми його постійно ремонтуємо, він ще якби виконує свої функції, але великі втрати на ньому. Тут 57 метрів і там метрів 70 ми замінимо. Всього запланували прокласти 127 метрів водогону, вартість матеріалів приблизно 1300 гривень. За індивідуальні врізки громада сплачуватиме зі свого гаманця. Спочатку сюди планували кинути трубу меншого діаметру, в підсумку кладуть 100-міліметрову. Сьогодні тут і буде ще дома строїться, і потім може бути потреблення увеличено. Ми все-таки ізискали можливість виділення труби сотки, і вона повністю вже роботи ведуться швидко. От час назад вони прийшли, скільки зроблено. Ці роботи вартували громаді мікрорайону зіпсованих нервів та витраченого на дебати з чиновниками часу. Тепер видовище працюючих водоканальників радує. 14 років воюємо, а зараз серйозно все взяли, серйозно. Неля Ігоря пообіцяла во вторник, от середа вже сьогодні, четвер, ось все закрутилось. Люди працюють, і ми контролюємо їх. Ну ви поки довольні? Ну, контроль нормальний? Звісно, довольні, слава Богу, лиш би була вода. Так само кипить робота в сусідньому мікрорайоні Словкурорт. По вулиці Генерала Матвієва замінюють магістральний водогін. Стара труба не витримувала тиску і періодично заливала подвір'я. Роботи виконують підрядники з Краматорська. 530 метрів нової пластикової труби пропхнуть у стару залізну. Населенню, проживаючим по цьому вулиці, у нас гарантовану подачу води. І без того, що водоканал кожен місяць 2-3 рази розриває перед воротами яму, через яку заливають їх двор. От цього не буде після окончання цих робіт. Поки крани порожні, воду підвозить водоканальська машина. Проблема в тому, що у багатьох садибах мешкають відпочиваючі, та громада згодна перетерпіти, аби потім була вода. Якщо не зараз, то коли? В першу чергу роблять нам. Ми вже і раді і цьому.